Нечистоти, мертва риба та жахливий сморід – саме такою багато років є головна артерія міста Рівне – річка Устя. Кращий вигляд має Басів кут, але не факт, що тутешня вода є чистою та безпечною для купання. Адже в озеро несвідомі рівняни часто викидають нечистоти, які, відповідно, негативно впливають на нього. На сьогоднішній день ми розуміємо, що це є бомба уповільненої дії. І коли ми на сьогоднішній день не в першу чергу не проведемо ту низку заходів, а саме організаційних заходів, що пов'язані саме з поступанням забруднених стічних вод, безпосередньо з точкових джерел, а саме септиків, з труб, з яких поступає вода, саме септиків, так, а також з дифузійних джерел. Тому ми не зможемо вирішити питання комплексне, саме відновлення якості поверхневих вод в озері нашої Басівкут і, відповідно, річки Устя. Занепокоєні фахівці і центральною частиною міста. Через велику кількість транспорту і недостатність зелених насаджень ця зона має високий рівень забруднення повітря. Центр міста навантажений великою кількістю автомобілів, основні чинники. Це є найбільш ризикована частина міста і потрібно на сьогоднішній день, як для нас, формувати певні програми компенсаційні, зокрема, оцінити озеленення міста, сформувати додаткові заходи щодо продукування кисню на території міста, для того, щоб місто було в цілому безпечне. Плюс до всього, на відповідному рівні щодо охорони екології має бути і законодавство. Тобто карати тих, хто не дотримується норм. Законодавство воно повинно бути жорстке. Не штраф там 200-300 гривень, а штрафи, щоб були повністю максимальними. І перевірки не такі, на мою думку, потрібно, щоб підприємство перевіряють. За 10 днів повідомляють, підприємство готується, виключає всі свої там, прибори, прилади, зустрічає перевірку, перевірка приходить, все чисто. Потім перевірка уходить і це. На мою думку, треба, як, може це грубо буде, але треба внезапно забігати, перевіряти і тоді робити таким чином, щоб кожна людина, кожен підприємець, кожен держслужбовець ніс повну відповідальність за те, що робиться на навколишньому природному середовищі. Дбати про навколишнє середовище у людини має бути закладено ще з маличку, адже правильне поводження із природою стане хорошим екологічним показником у майбутньому. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.